У березні 2009 року один з мешканців району звернувся до управління праці та соціального захисту адміністрації Московського району Харківської міської ради за отриманням допомоги у зв'язку з народженням дитини. На час, коли він звернувся, указана дитина вже померла. Він надав документи, які він отримав напередодні. І потім протягом року отримував вказану допомогу. Державному бюджету було завдано збитки у сумі 7440 гривень. Значить, батько не раз до нього зверталися з проханням повернути вказану суму, яка була надмірно виплачена. Але батько відмовився. За наслідками проведення перевірки прокуратура району розпочати досудове розслідування, внесено відомості до Єдиного державного реєстру за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України, тобто за вчиненням шахрайства. Вказаному батьку загрожує відповідальність до 3 років обмеження волі.